глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Глава Чеченської республіки, піхотинець Путіна Рамзан Кадиров не перебував на території України протягом останнього тижня, хоча й публікував провокативні відео нібито поблизу Києва. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела в СБУ та дані онлайн-сервісів. 13 березня путінські пропагандисти масово поширили відео, на якому чеченці нібито доповідають Кадирову про стан справ в Україні, ролик нібито знято під Києвом. Водночас українська влада не підтверджувала перебування Кадирова в Україні. Однак радник голови Офісу президента Олексій Арестович пообіцяв, що ЗСУ ліквідує Рамзана Дон Кадирова. Якщо він перебуває на території нашої держави, той відповів на заяву Арестовича швидко. «Чому якщо? Ти не бачив зйомки, або я повинен постукати у твої двері?» – заявив Кадиров у соцмережах. 14 березня Кадиров заявив, що перебуває в Гостомелі за 25 кілометрів від Києва. У МВС України не володіють інформацією, чи Кадиров взагалі приїжджав до України. Як пояснив радник голови міністерства Вадим Денисенко, відео розраховане на чеченців, щоби виправдатися за великі втрати. Адже у перші дні війни значна частина гвардії Кадирова була розбита під Києвом, зокрема, загинув один з його генералів. За інформацією джерел УП у СБУ, Кадиров використовує два телефонних номери. Дані українських мобільних операторів за останні 7 днів свідчать про те, що ці номери Кадирова не під'єднувались у роумінгу до українських вишок зв'язку. Журналісти перевірили країну та місто, де перебуває номер телефону Кадирова за допомогою публічного онлайн-сервісу. Цей сервіс генерує посилання, яке дозволяє виявити місце знаходження номеру, щойно користувач перейде за лінком. При цьому користувач ні про що не здогадується, адже за лінком він переходить на звичайний сайт, зазначений у посиланні. Ми написали Кадирову повідомлення у месенджері Telegram, представились журналісткою РІА Новості і додали посилання на статтю саме того дня, коли, зі слів Кадирова, він перебував в Україні та під Києвом, зазначає видання. Кадиров перейшов за посиланням, тому видання отримало дані про його пересування. Отримані дані свідчать про те, що він не був в Україні. Сервіс виявив таку геолокацію Кадирова – Російська Федерація, місто Грозний. Отже, Кадиров збрехав, що перебуває в Україні, це підтвердив і генерал-майор СБУ Віктор Ягун. Те, що Кадиров сюди прибув, я глибоко сумніваюся. Він такий боягуз, що боїться виїхати за територію Чечні, оскільки розуміє, що нажив стільки ворогів, що його пересування навіть Росією проблематичне. Тому він точно не був в Україні, зауважив Ягун. В свою чергу, українці абсолютно не бояться кадирівців, і це може похитнути їхнє становище в російському суспільстві. Про це заявив блогер і політтехнолог Володимир Петров. Що стосується кадирівців в Україні, росіяни в шоці. Вони звикли, що кадирівці лякають росіян, що перед ними всі вибачаються, зазначає блогер. Петров додає, що кадирівці теж не розуміють реакції на них в Україні, адже вони звикли, що росіяни їх бояться і тікають геть. Натомість наші громадяни починають їх чмирити. Більше того, українці примудряються погрожувати кадирівцям. До кадирівців не звертався хіба що ледачий. У нас кожен перший записує звернення і каже: «Я приїду, де ти? Ми тебе знайдемо». А це ж вони зазвичай роблять, пояснює Володимир Петров. Він також додав, що така безстрашність українців сіє сумніви в головах самих росіян. І ті перестають боятися. Їх знищують, вони їдуть додому в чорних мішках. У нас кожен перший говорить: «Ми тебе знайдемо». Арестович каже, якщо Кадиров тут, то ЗСУ його знищать. У нас ніхто їх не боїться, і це для них найстрашніше, тому що зараз росіяни подивляться і такі. А чого ми їх боялися, впевнений політтехнолог. Хоча це не точно. Зазначимо, українськими захисниками знищено майже всіх кадировців, які приїхали підтримувати Росію у війні проти України, пише Веніславський. Більшість кадировців, чеченців, які зображають себе хоробрими та безжальними солдатами, це один із невід'ємних складових елементів цієї гібридної війни, зазначив він. Веніславський зазначив, що їхня участь у бойових діях – інформаційна спецоперація, покликана посіяти паніку серед населення. Є офіційна розвідувальна інформація, за якою в Україну направлено один із підрозділів чеченців у складі близько 1000 осіб. Їх благополучно, переважна більшість вирушила до Аллаха, заявив Веніславський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.